офіційно на карту. Але так же менше. Добре. Зато чесніше. Звісно, не в конверті. На карту. На карту, звичайно. Але ж там менше буде. Ну так, а що робити? Треба ж якось державі допомагати. От, знаєш, я не знаю. Чесно, не можу сказати, тому що я не розумію. Офіційно на карту. Чому? Тому що я... Якщо буду офіційно працювати, буду забезпечена, якщо, наприклад, я захворію, то ну, мені платять моє лічення, допустимо. Я вважаю, що це образа для людини – отримувати зарплату в конвертах. Крім того, це шкодить самому економічному стану нашої держави, нашій економіці. Це зашкоджує, тому що виводить в тінь ресурси певні. Така. Чому? Адже в конверті більше. А тому що це не захищене потім на старість років. Я законопослушний гражданин. От що. Понимаєте? І на ці ловушки не ведусь ніколи. Це глупо. Хоча народ довели до такого, що вони согласяться, звісно, на більшу зарплату. Самі бачите. Наверное, конечно, взял в конверті. Ну, тому що обстоятельства такі сторожились на стороні. Ну, офіційно, звісно. Але ж там в два рази більше. Как фрилансер можно еще заработать немножечко больше в другом формате. В принципе, если мы собираемся строить европейскую державу, то, конечно, надо делать все согласно каким-то законам, правилам общепринятым. А не так, один делает одно, другой делает другое. И получается лебедь, рак и щука на картку. Але в конвертах більше. Більше не означає краще. Тому що треба думати про те, що відбувається зараз, тому що, по-перше, з тієї зарплати, яку ми отримуємо, ми платимо податки і, врешті-решт, це повертається до нас самих. А по-друге, треба думати і про майбутнє. Треба думати про те, коли прийде пенсійний час. А як взагалі батюшки отримують зарплату, якщо знайти секрет? Дивлячись, якщо офіційно оформлені на працю, ось я, наприклад, маю зарплатню, відповідно, я отримую на свою картку щомісяця, я плачу податки, отримую зарплатню. На жаль, скажімо, на сільських парафіях, на багатьох міських парафіях, які не можуть самі повноцінно утримувати священника, вони отримують безпосередньо від парафіян як пожертви.